Вчора близько пів на восьму вечора у Дніпрі у квартирі будинку по вулиці Софії Ковалевської стався вибух. За словами речниці обласної поліції, 32-річний чоловік намагався зробити з петард більш потужний вибуховий пристрій. Громко. Гучно дуже було. Ми через арку живемо тут у будинку. Чутно було добре, всі вийшли на вулицю. Я у себе вдома слухав. Я у себе вдома почув. Через дорогу живу. Не можу точно сказати, наскільки потужний був вибух, але його було чутно через дорогу. Внаслідок вибуху чоловікові відірвало руку. Він у 6-й міській клінічній лікарні у відділенні реанімації. Це все сталося у закритому приміщенні, тому у нього політравма. Стан пацієнта важкий. Зараз він перебуває у відділенні реанімації. Але стан стабільний. Його життю нічого не загрожує. Поруч з ним на балконі квартири, де стався вибух, знаходилася 17-річна дівчина. Вона отримала відкриту черепно-мозкову травму, перебуває у лікарні імені Мечникова у відділенні реанімації. Дівчина в комі. Проводити оперативне втручання неможливо через її вкрай важкий стан, говорить заступник головного лікаря Олександр Толубаєв. Встановлено діагноз вогнепальна вибухова травма, важке проникаюче черепно-мозкове поранення з ураженням медіобазальних структур мозку з множинними переломами склепіння і основи черепа. Стан пацієнтки вкрай важкий. Пацієнтка знаходиться в реанімаційному відділенні. Проводиться інтенсивна терапія. За ніч перелито приблизно 4 літри препаратів крові. Має важкі поранення головного мозку, має металеві уламки в головному мозку і ураження життєво важливих структур мозку. В квартирі, де стався вибух, мешкає жінка разом зі своїм онуком. Розповідає, впустила тимчасово пожити до себе друга онука з дівчиною, які влаштували вибух. Брати свої розрішила. Я по доброті своїй дозволила своєму онукові поселити сюди свого друга тимчасово, поки вони з дівчиною шукають житло. І оце вони мені таке влаштували. Я сиділа у спальні, у мене кімнати роздільні. Я дивилась телевізор, аж раптом щось незрозуміле, якийсь гуркіт. Поліція попередньо кваліфікувала цю подію за статтею «Недбале зберігання боєприпасів», яка передбачає позбавлення волі на термін до 3 років. Зараз триває досудове розслідування для того, щоб встановити всі обставини вказаної події. Звідки у вказаного чоловіка і навіщо йому така кількість петард, і що саме він робив з цими петардами, і як це саме відбувалося. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.